Ще одну експертизу вже третю проведуть слідчі в рамках розслідування справи про смерть водія від рук патрульного у Кропивницькому. Нагадаю, перша експертиза не побачила вини копа у смерті 51-річного Олександра Собченка. Друга, яку провели в Харкові на вимогу рідних, вказала, що чоловік помер внаслідок удушення. Державне бюро розслідувань уже оголосило патрульному про підозру. У ці хвилини в Миколаєві триває суд. Там Кропивницькому копу обирають міру запобіжного заходу. Обставини піврічної давнини Юлія Бабак нагадає. На лаві підсудних старший лейтенант Кропивницької патрульної поліції Артем Бондаренко. Його підозрюють у перевищенні сили під час затримання водія-порушника. Це призвело до смерті колишнього майора міліції 51-річного Олександра Собченка. Запідозрили у ДБР через півроку після інциденту. У суді слідчі вимагають арештувати копа та відсторонити від служби в поліції. Ну, відеозаписами, які є у розпорядженні слідства, встановлено, що затримання проводилося таким чином, що 20 секунд він обхопив його шию своєю рукою і схилив до асфальту і поклав на асфальт. Півроку тому на вулиці Садовій у Кропивницькому патрульні зупинили легковик за порушення. Під час спілкування запідозрили водій на підпитку. Після вимоги показати документи 51-річний чоловік намагався втекти. Зав'язалася сутичка. Її зафільмували діти потерпілого. На відео правоохоронці водію в обличчя бризнули балончиком і били кийками. А коли чоловіка повалили на землю та вдягнули в кайданки, Олександр Собченко помер. Після внутрішнього розслідування та місцевої експертизи в патрульній поліції заявили, смерть чоловіка з діями поліцейських не пов'язана. Помер, бо перехвилювався. Рідні ж наполягали, копи винні. Нам же ж не давав Кропивницький розрішення на експертизу повторну. Вони ж як же ж там відталкувалися? Вони відталкувалися, що, мов, переживав, нервничав, серце становилось. Ну, как тогда я говорил, и сейчас я утверждаю, что это убийство. Действительно, полиция убила моего отца. Звістка про смерть водія та заяви поліції про свою непричетність обурила кропивничан. Аби домогтися прозорого слідства, кілька сотень людей вийшли на протест. І суд таки дозволив повторний розтин тіла. Другу експертизу провели у Харкові. Свіжі висновки кардинально спростовують попередні. Тупа травма шиї настала в результаті здавлювання шиї рукою патрульного поліцейського, яке відобразилось на відеозаписі з бодікамер поліцейських. Чи навмисно приховали докази патрульні півроку тому, з'ясовуватимуть слідчі. Проведуть третю незалежну експертизу обох висновків у Києві. Іншому експертизу, яка дасть змогу оцінити і дати відповідь на наше питання. Винні працівники були або не винні. На сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, маємо оголошену підозру і ми маємо подальше розслідування вказаного кримінального провадження. Якщо слідство доведе вину патрульного, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Сам Артем Бондаренко коментувати свою підозру журналістам відмовляється. Потрібні якісь коментарі, будь ласка, управління патрульної поліції міста Кропивницького, Кіровоградської області. Добре, так, служби, звертайтесь. Ми до вас, особисто вас підозрюють, а не поліцію. Вибачте, я не надаю на даний момент ніяких коментарів. Не дає коментарів і патрульна поліція. Тим часом син загиблого наполягає, винен не лише Бондаренко. Каже, і надалі домагатиметься справедливого покарання для всіх. Там 4 поліцейських, чому тільки поки одного? Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.